арцебіскуп Тадеуш Петрусевич, дякон Євген Вінков, отримає пресбітерське посвячення. До гэтага важнага моменту ў сваім жыцці наш брат рыхтаваўся ў семінарыі Найсвяцейшага сэрца Езуса ў трагічных Польшы. Я сердечно всіх вітаю. Подчас цієї Евхаристії, дякую Євген, буде висвячена святара. І він отримає святарське посвячення. Я закликаю всіх вас молитися в його інтенції, молитися о покликаннях на святарство і консекрованого життя. З нього завжди велике і завжди роботників мало. Мы можем повторять это слово сегодня и повинны повторять. Бо святарське посвячення становиться все більш рідкими, ніж колись було. Яка будучиня чекає костьол у Білорусі, який змагався 70 років з атеїзмом, вистояв. Прийшли часи свободи. Сьогодні маємо дві семінарії, але семінарії повинні бути виповнені семінаристами. Нехай владиці той, хто буде приймати посвячення у пресвітера. І я так Євген Вінков. Присутнічаю. Достойный Отче, Мати Святий Костьол просить посвятить гэтага нашего брата в пресвітера. З допомогою Пана Бога і Збавця нашого Ісуса Христа вибираємо гэтага нашого брата у стан пресвітера. Дякую. Пану Богу. Сьогодні ми вдячні всім тим, хто привів себе до сьогоднішнього дня. Так само тобі, бо ти почув голос Ісусного Пана, найперше вдячний батькам, які переказали тобі Боже життя, які виховали тебе так у любові до Бога, до Костьола, до ближнього, що, почувши голос Ісусного Пана на святарство, ти відказав свою так. Так, Пане, пошли мене. Вдячний всім тим святарам, консекрованим особам, особливо пробощу Червоного Костьола, пролату Завальнюку і всю повністю Червоного Костьола, Костьола Святий Симона Єлені, де ти був міністрантом, де ти зростав до цієї послуги, зростав до того, як відказати Пану, який тебе кличе своє, як садиться його любові. Сьогодні вдячний Трагічній духовній семінарі, в якій ти пройшов цю святарську пресвітерську формацію. Вдячний і так само Католицькому університету,
ім'я кардинала Стефана Вишинського у Варшаві, де так само вчишся. Вчишся всім тим, хто зробив те, що сьогоднішній день становиться реальністю. Що ти сьогодні кажеш ще раз своє «я», своє «так», як виконати свою Божу волю, виконати той Божий план, який Божий провід має відносно тебе. Ісус Христос, як ви почули в сьогоднішньому Євангелії, називає себе добрим пастирем. Свята, свята – це нащадок доброго пастиря Ісуса Христа. І він повинен виконувати свою місію, яку йому долучає Христос, а це місія самого Ісуса Христа. Це місія, з якої Ісус Христос послав апостолів. Найперш учить. Найперш учить той Божій правді, яка ніколи не зміняє. Серед усіх завдань, які я вже тут акцентував, це обращення Божого Слова, це освячення людей, це керування людьми. Сьогодні я хочу звернутися особливу увагу на обращення Божого Слова. Це головне завдання. Это мандат Иисуса Христа. Идите и научите все народы, сказал Иисус Христос апостолам перед своим его шествием. Это его тестамент. Это тестамент мы повинны виконати. Божие Слово, якое ми обращаємо іншим людям, найперше відносить до мене самого, відносить до святара, до епископа, до папи, до кожного іншого слуги Ісуса Христа. Этого я закликаю тебе самим чином пам'ятати. Наша країна була знищена воюючим атеїзмом. Люди заховали віру на простих божанцях, на простих молитвах, на простих літаннях. Я звертаюся до вас, дорогі брати і сестри, удільники сьогоднішнього небоженства. Моліться. А як вони Євгенія, який становиться пресвітером, який буде займати ін персона Христі, як учить Ватиканський собор, не від свого ім'я, а від ім'я Ісуса Христа. Коли він буде хрестити, то хрестить не він, не Євген, але змиває гріх першородний Ісус Христос. Коли він буде відпускати гріхи, то не він відпускає, а праз його діє сам Ісус Христос. Моліться, щоб він залишився завжди вірним своєму покликанню святарства, щоб завжди кожен день у всіх обставинах, які поставить його Божий провід, відказував своє так, яке ще сьогодні підтверджує під час таких посвячень. А ти довірся Богу, довірся Божому проводу, довірся найвищому святару, Ісусу Христу. І коли може бути тяжка хвилина, може бути кризис, не дай Бог, не замикайся сам у собі. А коли навіть це відбудеться, застав Божий звон. Не смотри, але звон. Как Мария, Мать Святого, отчинила дверь твоего сердца до Иисуса Христа. Как написал Папа Францишек у апостола в своем листе, недавно в своем листе до Святого. Как потом вошел Иисус Христос и наново обновил тебе в своем твоем святарском служении. Прими эту великую ласку, дорожи этой великой лаской, и будь добрым пастырем поводле сердца Иисуса Христа. Аминь. Ти хочешь годно и мудро здійснять служение Слова, обвящаючи Евангелие и наставляючи в католицкой вере. Ти хочешь на хвалу Бога и деле освящения христианского народу, згодно з традицією Костьола, побожно і з вірою целебровать таємниці Христа, особливо Евхаристичну ахвяру і сакрамент поєднання. Ти хочеш разом з нами просити Божої милосердності для дорученого тобі народу, згодно з наказом Христа, нестомно триваючи у молитві. Ти хочеш ще міцніше єднатися з Христом, найвищим святаром, який себе самого склав Отцу у беззаганну ахвяру за нас і разом з ним присвячати себе Богу для збавлення людей. Хочу з Божою допомогою. Ти обіцяєш мені і моїм наступникам пошану і послухняність. Обіцяю.
Бог, який розпочав у тобі добру справу, нехай сам її завершить. Існує у костьолі звичай перед особливо важними подіями супольно молитися словами літання до всіх святих. И моц ласки святарства, как того, кого мы веруем дали про посвящение, и за все щедро назовем Твоими дарами, раз Христа, Пана нашего. Так и на сынов Аарона Ты вылил щедрую ласку Тазаную их Отцу, как згодно с законом достатково было святором для принесения пустыни ахвяров, якие были знаком лучшей доброту. У такой возрасте будешь трудно наближаться до святого алтара, как складать за себе и доручение ему Божий народу христичную ахвяру. Прийняти сакрамент посвящення дає духовну владу, яка здійсняється у служенні Божому народу, праздновучання, керування і освячення. Тепер новопресвітер, уклінчись перед арцепископом, який намастить його долонями хризма. Гэтае дзеянне выражае знак асаблівага намашчэння Духа Святого, які робіць служэнне плённым. Гэтая пячатка Духа Святого азначае поўную прыналежнасць Христу, служэнне Яму назаўсёды. Нехай Пан Єсус Христос, якого Отець намастив Духом Святим і моцею, аховує Тебе, як Ти освячав християнський народ і складав ахвяру Богу. Наследуй то, что будешь действовать, и житье свое преподобняй до таемницы крижа Пана. Упокой Тебе и с Духом Твоим.
Lwowie, razem z Pawłem naszym Franciszkiem, biskupom naszym Tadeuszem, co słowowi Twoim, jakого сьогодні Ty pożądał postawić świętym Kościoła i усім duchowieństwom. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, які послужим надії на воскрешення. Można sieść. Z tego miejsca особливим чином хочу подякувати Пану Богу за дар кликання, за те, що Ён покликав якраз усю формацію семінарійну мене відвів до цього моменту і за цей день, який я отримав дар святарства. З цього місця так само хочу подякувати моїм батькам. За дар життя, за те, що завжди зі мною були. І так само хочу за те місце помічувати з днем народження моєї мами. Хочу подякувати архіпископу Тадеушу Андрушевичу за те, що у 2011 році, коли прийшов я спасти документи у Кури, ksiądz архіпископ mnie послал в клиническую семинарию. И уже минуло 6 годов семинарийной формации, 2 года учебы в университете. Хочу вельми подякувати за той сакрамент, який ви сьогодні мені поділили. І коли я їхав на реколекції перед посвяченням святарськими, ви казали, як реколекційний про святость. Буду вельми стремиться к этой святости и завжди буду стараться быть добрым святором. Подякувати особливо трьом святорам, які допомогли мені підготуватися до цього сакраменту, особливо во ім'я, можна сказати, з самого початку одного дитинства, можна сказати, допомагали пробущу князю Владиславу Завольняку, які, коли я прийшов у 2011 році у закристію, я тоді, можна сказати, чекав. И первое слово, которое я сказал, что он наконец-то пришел. Дякувати каноніку Рождові Отцу з парафіями Бабулі, які так само, можна сказати, були такою підтримкою і, можна сказати, некоторі такі кроки до святарства так само він мені підказував і так само показував таку дорогу і доброї ради. Очень добрym paszterem, pod świętym świętarą, słowa świętara, słowa świętej. Prawosławnej cerkwi może każdy świętoj Ojciec, świętoj po świętej sprawy czynić. Świętoje Pisanie, świętoje Boże Słowo. Здійсняє святые сакраменты, іншие діяння в Костьолі. Нехай добрий Бог Твоє благословить, нехай Марія, Мать Святоров, Свят, на таку сьогоднішнього дня, святий
Бартоломей прошлої тоді відповідної ласки на цьому шляху. Ну і член продиктував відповідні документи. Зараз тобі вручить документ, що ти справді отримав сакральне посвячення, сама отримуєш документ тим, що можеш юрисдикцію сповідати. Ти можеш ще не йти за розповідь, дайте йому трошки, завтра прийматися розпочинати. Ну і так само призначення. Саме молоді свята в нашому дієцезі. Відомо, що молодь свята на цій костьолі вилучені. Хочу переказати тобі ще катехизис для молоді і укат по-білоруську. Клопотіться про всіх людей, але це було клопотіться про молодь і про покликання святарства. Хай тобі добре Бог благословить. Так само учинив себе правдивим пастирем, як ти давав вірникам хліб живий і слово життя для умацування їх у єдності тіла Христового. Придется приезжать. В общем, я тебе желаю служения
Здесь как бы символ червоного Есть два. Это подарок. Желаем, чтобы это был такой же крышница пчелка. Это шаленая пчелка. Шаленая пчелка, как наша молодость. Что же смотришь, что она сделала. Это такой сладко. Да, я смотрела в такой же коробочке. Не разучишься читать вообще. За 1000 страниц.
Ci do swojej matury. Ważne jest. Właśnie wreszcie, żeby jej śpiewają, to były zrobić chyba specjalistów. Что тут дают? Вы уже поели. Зачем это все снимать? Задумались уже даже. Прийміть його, це наш. Добре, пані, помідорочок візьміть, мало шарнувочок. Ні, для програму нічого не треба. Давай, там зайди теж. Запрошаю завтра на 11 костюм.